З 1 лютого тарифи підвищуватися не будуть. Мова йде про 25 січня, засідання Нацкомісії, на якій було прийнято проєкт постанови щодо коригування тарифів до рівня економічно обґрунтованих. Значить, планові цифри, які погоджені вже попередньою Національною комісією, складають з використанням внутрішньобудинкових мереж 18 гривень 21 копійку і без використання внутрішньобудинкових мереж 17 гривень 29 копійок. Значить, зараз 20 днів воно має бути на сайті опубліковано для загального, щоб люди могли мати інформацію про цей новий тариф. Після цього буде засідання Нацкомісії, на якому буде загально вже затверджено цей тариф. Після цього реєстрація по Мін'юсту і лише після реєстрації буде дата, з якої тариф цей набуває чинності. Це може бути з 1 березня, як найкращий варіант для підприємства. По нормативці може навіть видягнутися і до 1 квітня. Приріст йде 1,60 гривня до існуючого тарифу. Це близько 10%. Це не тільки в Ужгороді, значить, знову ж таки, 25 числа, 25 січня розглядалося 52 підприємства, ліцензіати Нацкомісії. Тобто 52 водоканали України отримали погоджений новий тариф. Значить, рівень проплат за 2016 рік по населенню склав близько 94%, юридичні особи 100%, бюджети 99% з маленьким хвостиком, це бюджетні там коригування. Тобто платіжна дисципліна налажується, але є питання погашення заборгованості попередніх періодів. З цим працює юридична наша служба. Є результат, але хочеться бажати кращого, звісно. Ну, розуміємо, що платоспроможність населення зараз в зимні періоди, особливо в зв'язку з цінами на газ, на електроенергію, сильно впала, ми це розуміємо, тобто стараємося з людьми домовлятися, більш ніж заходити в якісь судові процеси. На сьогоднішній день близько 12 точок по місту, де є замерзлі водопровідні води. Це по місту, так. Ми зараз не говоримо про абонентів приватного сектору, цю інформацію не володіємо і не оперуємо. Проблема основна в тому, що це не заізольовані води, це відкриті підвальні приміщення, де є постійний доступ повітря і порушення будівельних норм і правил. Тобто люди заводять водопровідні мережі не на тих глибинах, на яких проєктно треба було їх заводити. У нас зараз є порадниці декілька адресів, ми вчора виїжджали на місце. Поліетиленовий трубопровід заведений на глибині 40 см, при промерзанні ґрунта більше, ніж півметра. Однозначно і нічим ми, в принципі, допомогти не можемо. Єдине, що виставляємо своїм транспортом бочки з водою, люди підходять, набирають. Поки не буде потепління, нічого не зміниться в цій ситуації. Так, чекаємо потепління і все відновиться. Ну, ті, хто відчув, це вже в цьому році, мали би замінити водопровідні води або поглибити їх прокладання на необхідну глибину. Кожний конкретний випадок треба розраховувати по-іншому. В когось це метр від центральної врізки, в когось це 20 метрів і так далі. Умови, асфальтовані дороги, не асфальтовані, ґрунтові, газони і так далі. Була аварійна ситуація у нас на водогоні вчора-позавчора. Ми відключали станцію, після цього було повторне включення. Розуміємо, діаметр і зношеність мереж досить серйозна. І були скарги з деяких мікрорайонів, що певний час, нетривалий, була вода мутна. Тому була рекомендація не вживати її в сирому вигляді, кип'ятити, лише після цього пропускати крани трошки.